Збоку може здатися, що хтось навмисне порозкладав пастки на дорозі. Тільки замість пасток тут ями, і замість асфальту – ями, а замість дороги тут – кінець світу. Ласкаво просимо в реалії Тячівського району. Довели, дурочка. Слов не хватає. Можна матюкатися? А що за люди тут? Що за предки таку дорогу роблять? Як дорога? Це місцева дорога районного значення Колодне-Нересниця протяжністю 17 кілометрів. Місцеві кажуть, що капітальний ремонт тут проводили у дуже давні часи, во время ОНЕ. Скільки я тут пам'ятаю, від розпаду Союзу капітального ремонту зовсім не проводилося. Проводився зараз, кожен рік проводиться почти ямковий ремонт, але того нічого не дає, так як основа дороги розбита і потрібно капітального ремонту. Капітального ремонту тут і не було. Помастять там смолу, кинуть трохи. Намасяти то саме, ще хуже. Це пожизненно тут недобра дорога. Думаю, він кожен рік робиться, і кожен рік така ситуація. Це ж ямковий ремонт. Хай зробіть уже капітально, чим 10 разів потрошку тару, чи раз поставити. Голова села Колодне розказує, що у 2016 році по ремонту даної дорожньої ділянки у райдержадміністрації був розроблений проект. І тільки. Проектна кошторисна документація на той кошторис приблизно 55 мільйонів для проведення капітального ремонту. У 2018 році з обласного бюджету було виділено 1 800 000, але траса від початку до Колодна або навіть до Улів ніякого ремонту не проводилося. З настанням відлиги тане і сама дорога. Водії пояснюють, вчорашні латки знову перетворюються на ями. І так по колу, наче кругообіг ям в природі. Автомобілі на цій дорозі просто розсипаються на ходу. Кожну неділю ходу. Я їжджу тут кожен день, але це вже практично невозможно їхати по цьому всьому. Машина постійно майже не кожної неділі на тих станції, то Шарова, то наконечники, то ще щось, то колеса практично кожен день на вулканізації, розумієте? Машину мало не лиш. З одного боку, в другий, йдеш, падеш у яму і все, понесеш. У вкрай критичному стані місцева дорога обласного значення Колочава-Усть-Чорне-Калини-Бедевля. Цей автошлях більше схожий на фронтове шосе з воронками від бомбардувань. Після долання цієї смуги перешкод машини буквально перетворюються на автобрухт. Дуже погано їхати, дуже. Треба ходу постійно міняти. Ми підприємці платимо, я інвалід. Третій групу плачу налоги, і діти платять, і не можеш. Договорити нікому, бо все зробити вже. Погода таке страшне у нас на Закарпаттю. Вже ні. Коли назад буду вертатися, вже в порядку точно не буде. Капітальний ремонт тут проводився ще за царя панька, а традиційне латання ям ситуацію зовсім не рятує. Весна сніг сходить, так у нас сходять і дороги. І кожен рік ми мусимо ремонтувати або за свої кошти, або надають кошти з району. Адміністрації надають кошти. Ми кожен рік латаємо. Ремонтувати цю дорогу, розказує Іван Ріжко, можливо, тільки в межах села Бедевля. Адже цей автошлях знаходиться на балансі облавтодору. Лагодити його власними зусиллями – значить нецільово використовувати бюджетні кошти. Ми виділяли, виділили цього року 200 тисяч на ремонт дороги. В нашому лише селі. Ну, це буквально 2,5 кілометри. Організація, яка обслуговує, прийшли, зремонтували нам, зробили ямковий ремонт. І в нас вийшло в одних тільки там, у нас в районі, не знаю, в районі або на цій дорозі, лише у нас перший було зроблено. А потім, як кінчається наше село, так і кінчається дорога. Подібна ситуація із селом Біловарці, через яке проходить зазначена траса. В межах села провели ямковий ремонт, а за селом – розбитий шлях. Згідно бюджетного кодексу України, на початку червня нам було виділено 200 тисяч гривень коштів для поточного ямкового ремонту дороги нашого села. І 16-17 червня були виконані ці роботи, тобто виконаний ямковий ремонт із фрезуванням ям, що є особливо важливим. Дорога за межами села знаходиться у підпорядкуванні обласного автодору і вона потребує от такого нагального ремонту, тому що виходить такий різкий перепад, що в межах села дорога зроблена, а за межами села вона знаходиться в досить поганому стані.
Обурені водії і жителі місцевих сіл кажуть, що досить зволікати з капітальним ремонтом, адже їм вже не сила щоразу збирати своє авто по частинах. Згідно з попередньою інформацією, в обласному бюджеті на 2019 рік передбачено фінансування в сумі близько 280 мільйонів гривень на капітальний ремонт місцевої мережі автодоріг загального користування області. Як і в попередній рік, із цього фінансування на поточний дрібний ремонт і експлуатаційне утримання кошти практично не передбачаються. Для зняття соціальної напруги та забезпечення безпечного проїзду в першочерговому порядку необхідно ліквідувати ямковість на автодорогах Тячівського та Рахівського районів. Тому, виходячи з вище наведеного, народний депутат Василь Петьовка звернувся до голови ОДА Ігоря Бондаренка, аби внести зміни до обласного бюджету на 2019 рік та передбачити фінансування в сумі не менше 70-80 мільйонів гривень саме на поточний дрібний ремонт і експлуатаційне утримання доріг. Адже згідно з спільного наказу Міністерства інфраструктури і Міністерства фінансів, із загальної суми на ремонт автодоріг рекомендовано направляти до 30% саме на поточний дрібний ремонт і експлуатаційне утримання. Наразі очікується відповідь від ОДА. Я сам лічно звертався до голови райдержадміністрації, до голови автодора. Ніхто нічого не робить. Сказали, що грошей нема. Один Петьовка, що тут ще щось допомагає нам.